засипає снігом, комунальники працюють у посиленому режимі, не покладаючи рук. Як нам відомо, наразі у столиці працюють більш як 60 бригад зручного прибирання і понад 150 одиниць техніки для розчистки снігу. Чи справляються? Спитаємо Ірини Луцак. Маємо зв'язок наживо. Привіт, Іринко, де ти зараз і що розповіли тобі комунальники? Вітаю, колего. Ну, Київ нарешті засніжило, пролітає такий лопатий сніг, як в касті, знаєте, на голові у мене, мабуть, вже така не худряна, а снігова шапка. Хочу сказати, за відчуттями зараз, ну, навіть морозніше, ніж мінус один, я б сказала, мінус п'ять, так точно, або ж це від того, що ми довго перебуваємо на вулиці. Сніг під ногами відразу розтає, в мене вже взуття все мокре, але все одно маємо працювати в будь-яку погоду, так, як і наші столичні комунальники. Зараз ми недалеко від метро Чернігівської, ось застали якраз два види транспорту, один трактор очищає тротуари і засипає відразу сіллю, а ось велика така автівка, вона розчищає дороги. Наразі на асфальті, можете побачити, сніг вже весь розтав, він розтає поступово, але сіллю засипати важливо, щоб не було ожеледі. Давайте поспілкуємося з водієм. Розкажіть, будь ласка, які обсяги роботи ви вже виконали і що далі по плану? Обсяги роботи виконали, примітивною посипкою засипали, а далі по плану підтримувати дороги, щоб були в задовільному стані, щоб усі учасники руху рухались комфортно. Дякую. Ось така наразі поки що інформація. Будемо слідкувати далі, як працюють комунальні служби. Нам так пощастило, що зараз ми застали стільки автівок в одному місці, бо насправді, ну, до вечора, можливо, вже засніжить Київ повністю, хоча і зараз снігопадом це назвати складно. Ввечері очікуємо на справжню зимову казку. Студія вам.